особистої історії цієї, книги. Там у будь-якої книги є своя історія створення. Тим більше у книги з таким змістом. Тут є такий особистий момент, тобто історія самої книги, історія української номенклатури, от вони переплітаються. Трошки про історію книги. Я відчув потребу у тому, щоб була наша вітчизняна номенклатура «Птахів світу» тоді, коли майже завершилась робота над визначником птахів фауни України. Це 2002 рік. І почали до мене, до співавтора, до Бакатея Андрія звертатися із Польщі, із Канади, із Франції. Деякі натуралісти, які намагалися перекладати з різних мов літературу по природі на українську. І доводилось якось їх орієнтувати, досліджувати конкретний вид, в якій мові називався, і давати свої рекомендації. Фактично, тоді ще й назву для цих видів іноземної фауни у нас і не існувало. Але люди, які займалися перекладами, за кордоном, підійшли до цього фахово. Вони все-таки вважали, що в українській номенклатурі вже є назви, система назв птахів світу вже існує. І варто тільки звернутися, їм скажуть, їм дуже скажуть цю назву. Але такої системи ще не існувало. Не був системний справді підхід, а був іще один підхід наш, місцевий. До мені траплялися випадки, коли деякі журналісти, коли брали інтерв'ю, дехто із освітян, які робили різні научні посібники для школи, намагалися пристосувати, якось осмислити назви птахів на свій лад, як так сказати. Наприклад, у журналістів виник такий вид, як піночка-тріскачка. Російською піночка-тріщотка, а в українській це наш вид, і він має свою назву вже давним-давно, вівчарок жовтобровий. А журналісту піночка-тріскачка, цікаво. Однієї з учителів була така назва – карбівка. Так, значить так, карболка. Ні, зрозуміло, це така ціця. Це просто співзвуччя. Чому карбівка? Потім я здогадався, стосовно якого птаха ця назва використана. Відносно саксіхоля таркувата, латинською назвою. А в російській це чекан. І ось вам логіка. Чекан, чеканіть. Карбувати, карбінка, а в українській вже давно є назва трав'янка, або теж чекан. І зовсім не від того, що він там щось карбує, він чекає, це звуковідтворювальна назва. І от весь цей симбіоз сприйняття людьми назв птахів підштовхнув мене до думки, що варто все-таки мати власну систему назв українську. Тим більше, що я бачив приклади російської номенклатури, приклади англійської, польської, до речі, вони з'явилися там назви видів, але не було назви родів. Згодом пізніше з'явилася своя система у словаків, там теж свої особливості. Але дякуючи тому, що були і польські, і словацькі назви, я потім дещо використав і
наших сусідів. І ось з того часу я і задався ціллю упорядкувати і те, що було вже, тому що було не тільки наша вітчизняна номенклатура, там 400 видів. В українській літературі навіть були представлені, скажімо, ще 400 видів, які не трапляються, назви українські, які не трапляються в наших правах. Але вони були. І от на цій основі і на тих принципах, які вже були відпрацьовані нашими попередниками, вони самі по собі виникли принципи утворення номенклатури. Назв, родів, родин, спробувати створити систему назв для птахів всього світу. Базовою справді виявилася робота, тоді я це зрозумів, майже одразу зрозумів, що вона буде базовою. Це довідник по птахах світу, який почав виходити в 90-х роках. В 2002 році вийшло 8 томів. І до 2012 року вийшло всі 16. Там і поширення птаха картографічне і описове, там і біологія птаха, там і поведінкові особливості, там і систематика, там і опис зовнішнього вигляду. Тобто можна було на основі всієї цієї інформації обрати принаймні прикметникові означення для виду, що я, в принципі, і робив. Це таке моє вузьке коло, яким я себе, не то, що я себе обмежив, але на коло, яке було навколо мене. Але були ж надбання і до мене. Ще у середині позаминулого століття Верхрадський, Іван Верхрадський, фольклорист і природознавець, дуже відомий, випустив кілька своїх праць по народних назвах птахів, саме птахів. І тоді він означив деякі підходи для того, як ці назви можна використати для того, щоб не тільки називати види нашої вітчизняної фауни, а й види світової фауни, іноземної фауни. Наприклад, для волового очка, для одного виду, він давав, він навів 79 синонімів. Згодом у Шарлеманя, словнику Шарлеманя 1927 року, цих синонімів вже було 80 на один більше. В нашій фауні тільки один вид трапляється, а у світовій фауні кілька десятків видів і, здається, 12-14 років. І от якраз думка Верхрадського, що для іноземної фауни, для означення іноземної фауни можна використати наші назви синоніми, мене підштовхнуло і надихнуло якраз позначити роди цього волово-очкових, які належать до родини Волово-Очка, нашими автентичними назвами українцями. Так було, наприклад, і з деякими родами дятлів, деякими родами дроздових. Тобто синонімічний ряд назв у нас в нашій лексиці дуже великий був. Але виникало одразу виникало одне питання. А чи варто було в науковій літературі використовувати народні назви?
дрону, іменник, прикметник. Можна навіть в україномовному джерелі використати цю латину та й будь. Навіщо вам? Навіщо щось там, не скажу вигадувати, а конструювати щось інше? Для мене лакмусовим папірцем у цьому питанні стала думка мого вчителя Надії Прохорівни Масюк. Вона викладала час мого навчання в університеті алгебру, курс алгебру. І в цій сфері українських назв майже немає. І використовується тільки фактично латин. І значний час ми з нею не бачились, а потім через її дочку, яка працювала в нашому інституті, наші відносини з Надією Прохорівною відновилися. І я показав деякі свої статті по темі номенклатури і показав деякі інші роботи разом по фауні України. І чекав, як вона підтримує. Вона фактично користувалася тільки латинськими назвами. І вона врешті, я отримав листа, і це лист зберігається, і мене він так, не то що вразив, якесь таке відчуття, не знаю навіть, як це його пояснити, спорідність, співрозуміння. Вона погодилась з моєю думкою, що для птахів, мабуть, варто використовувати не тільки латинські назви, а й народні назви. І назви українські народні, і народні назви із тих аборігенних мов, де поширені птахи іноземної фауни. Наприклад, через англійську мову я взяв, запропонував тут, в цій книжці, назви родів для видів родини Дрепаніда. Це гавайські квіткарки. На Дрепаніс рід автентична назва, я не знаю, чесно скажу, як назвати ту мову, але в всякому разі в одній із тамтешніх мов мама, ці птахи називалися. Або мамо, я не тут зналася, можливо, я тут помиляюся. І замість двослівної назви, на основі цієї родової назви Дрепаніс, Дрепаніде, виникла назва Мамоєві. Можна заглиблюватись у правила кодексу звичайної номенклатури. Можна ширше говорити, які тут принципи застосовані. Тут все описано в цій книжці. Якщо будуть питання, я відповім. От спілкування з моїм вчителем і в студентські роки, який був моїм вчителем в студентські роки, і фактично Надія Прохорівна стала моєю певною такою опорою підготовці цього видання. Про книгу тоді не йшлося, тому що це був 2008 рік, ще й не вийшли всі томи довідника птахів світу, але вже темп робіт по створенню системи назв вже був вже досить сильний, вже темп, робота набирала темп. Ну і вона була, так би мовити, в чудовому варіанті завершена у 2012 році. Я не повинен обминати таких
ось там вони давали назви для птахів вітчизняної фауни і для половина з них для птахів вітчизняної фауни, друга половина для птахів іноземної фауни. Але стосувалося воно в основному палеарктики, тобто Північної Азії і Європи. Ну, трошки захоплює там Північну Америку. Все інше ними тільки частково так було охоплено. І зрозуміло, я використав ці матеріали для укладання системи. І також використав з певними гномками, з певною ревізією. Але я хочу сказати, що основа наша національна вже була основне скелет такий цієї системи. Він вже проглядався до мене. Треба було тільки зрозуміти, як що з чим з'єднано, на яких принципах воно з'єднано, і використати те, що пропонується для латинської номенклатури птахів. Проаналізувати деякі приклади із системи назв інших мов. Це була словацька, як сказав, польська, англійська, російська, німецька, іспанська, трошки менше використана. Зрозуміло, українська. Так, в загальних рисах. Щось інше я можу відповісти. Будь ласка, ще про